Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Чим же характеризується цьогорічний теплий сезон, будемо дізнаватися від стилістки. Сьогодні у нашій студії Тетяна Старцева. Отже, які б часи не були, а люди хочуть гарно виглядати, хочуть бути модними і не відходити від світових традицій, від світових трендів, від того, що нам зараз пропонують, а наші стилісти і дизайнери це доповнюють. Тань, я знаю, що ви вмієте вдягати людей, вдягаєте непогано, завжди стильно, і можна дивитися на те, що ви їм пропонуєте. Отож, сьогодні, що ви запропонуєте усім глядачам, які дивляться, які хочуть хоча б трошки, але придбати собі щось новеньке, модненьке, а можливо знайти в гардеробі і змішати з чимось, і теж це буде те, що потрібно. Вітаю, Юлія, вітаю, глядачі. Так, звичайно ж, ми, жінки, завжди хочемо якогось оновлення. Тим паче зараз весна, все розквітає, природа розквітає, і жінки, ми також розквітаємо. І хочеться чогось новенького. Я завжди такий стиліст, який за збереження грошей, за те, щоб не накуповувати зайвого. І якщо у вас був сформований гардероб до того грамотно, а грамотно це як? Це принцип Парето, який завжди у всьому в житті він діє. 80% базового гардеробу, що таке базовий гардероб? Це, звичайно, базові прості речі, які легко комбінувати, які довго не виходять з моди, і які ви можете носити там 5-6 років, в залежності від того, як ви носите речі. А якщо хочеться чогось новенького, то ми просто додаємо 20% трендових та акцентних речей. І ось саме про тренди ми сьогодні поговоримо. Я, до речі, підібрала таку добірку, зробила, щоб можна було не тільки послухати, а й подивитись на це. З задоволенням, Танечка, будемо дивитися. Я думаю, що ми будемо починати вже зараз з тих перших підбірок, які вже є. І будемо акцентувати свою увагу на тому, що лише 20% можемо купити, а у вас підбірка велика. Все ж треба розібратися, що нам потрібно прямо зараз, без чого ми не зможемо обійтися, так? Я навіть не знаю, що сказати. У кожного свої потреби. Що значить потрібно саме зараз? Дивіться, в нас, якщо можна так показати, про тренди трошечки поговоримо. Трендів багато. Я виділила самі такі основні і носибельні, бо подіум може нам дуже багато чого показувати, але не все можна інтерпретувати там в життя. Ось, наприклад, квіти. Квітковий принт у нас трошки відходить, і квіти стають такими об'ємними, набувають 3D-формату. Ми починаємо їх носити у формі брошок, у формі там вишивки, нашивок. Якщо це принт, як ми можемо побачити на сукні, то це одна така велика квітка. Дуже гарно, до речі, так дуже жіночний такий жіночний. Тренд. Мені так подобається цього року, що з'явилося так багато таких от вкраплиночок жіночності, знаєте, і яскраві кольори, ми зараз оці квіти. От бачимо об'ємні квіти на сукнях. Якщо ви не хочете купувати таку сукню, бо сукня – це така історія, яку можна там 1-2 рази надягти і все. Можна купити просто об'ємну брош. Зараз їх дуже багато в інтернет, просто у нас в шоурумі також представлені. Ви купуєте собі таку брошку, і ви вже в тренді. І ваш образ виглядає більш свіжий і більш яскраво. Ось, до речі, теж дуже такий жіночний тренд. Взагалі-то тренди 2024 я можу охарактеризувати як тренд на жіночність. Оголені плечі, ми показуємо ключиці. Дивіться, як красиво, гарно виглядають асиметричні вирізи на топах, на блузах. Це дуже гарно і жіночно. То якщо у вас такого ще немає, то можна придбати. Але ж бачимо, що не всі можуть таке носити, бо, знаєте, оголені животи, наприклад. Ну, оголені плечі – це такий тренд, який можна носити, а ось вже відкритий живіт – це, звичайно, для тих, хто має такий дуже гарну спортивну форму. Потім... Так, це не для всіх. Я вже так не вдягну. Ну, це ви перебільшуєте, Тані, через скромність, я знаю. До речі, до нас повертається також занижена лінія талії, ну, також не для всіх, як я кажу. Сукні та спідниці балон також дуже жіночний такий тренд. Тут можна під сукню і балон сховати все, що ми не їли за зиму. Дуже зручний тренд, я вважаю. Бахрама у нас усюди, в спідницях, на куртках вона присутня, на верхньому одязі, на піджаках, на сумках. Також такий тренд, який додає динаміки образу. Але ж бахрама – це ненадовго. Ну, тобто треба розуміти, що вона з'явилася. Хочу сказати, що цей тренд з нами вже майже 2 роки. Ненадовго, але він
тримаються. Ну, він більше такий від до стилістики бохо. Трошки так. Ще буде, так? Ну, на наступний рік, можливо, вже ми не побачимо. Я думаю, що вже трошечки, так, да, ми втомилися від нього, і він відійде. А там подивимось. Поєднання чорного та білого кольорів – це класика взагалі, але це завжди так дуже свіжо і гарно виглядає. Дуже гарно, яскраво. Анімалістичні принти також його об'явили трендом у цьому році, але я хочу сказати, що кожного року дизайнери нам пропонують анімалістичні принти в одязі, в аксесуарах також. Тренд на металік, металізовані такі тканини, сукні, брюки, спідниці, не тільки носимо в аксесуарах. Якщо дуже багато близько, то можна замінити на сумку, на, наприклад, у металик, у взуття. Так? Угу. Є таке. Ну, і багато тобто блиск не тільки до свят, а у повсякденність ми приносимо. Мені дуже подобається, до речі, тренд на прозорість. Далі ми можемо побачити. Це спідниці, майки, прозорі сукні, напівпрозорі. Їх також можна класно поєднувати з піджаками. З гарною фігурою. Тільки з гарною фігурою. Ну чому б ні? Можна напівпрозору спідницю вдягти і якийсь такий подовжений піджак. Ось, так. Надягти зверху пасок, підкреслити фігуру. І це буде дуже і жіночно, і стильно, і водночас. Офіс-кор – це стиль, який вийшов за межі офісу. Тобто то, що ми раніше носили тільки в межах офісу, діловий стиль, він зараз вийшов на наші вулиці і виглядає також досить цікаво. Ну, такий трошки чоловічий він, такий зібраний-зібраний. Так, так. Він, ну, це офіс, це діловий стиль, звичайно, він дуже зібраний. Мікрошорти – це такий тренд погратися. І так, треба мати такі гарні ноги, добру фізичну форму. А мені здається, тут найголовніше – це психологічно підготуватися до виходу так, в світ. Так, звичайно, звичайно. Без цього взагалі ніяк. А ось шорти-мермути ми можемо вже носити. Добре, що є альтернатива, Таня. Як альтернатива, так, мікрошортам, там ще в нас є капрі, але це такий теж спірний тренд, як на мене, бо там довжина в них така спірна. Далі ми бачимо акцентні плечі. Дуже акцентні гарно. Плечі дуже гарно і дуже от, тренд стиль леді-like, тобто стиль леді. Подивіться, на яка довжина спідниць, суконь. Угу. Все таке витримане, стримане. Обов'язково ми використовуємо паски, підкреслюємо талію. Паски, до речі, використовуємо не тільки, ну, як ми звикли, там на брюки, на спідниці, але також поверх піджаків носимо, носимо поверх верхнього одягу, пальта і так далі. Угу. Танечка, ви знаєте, ось що можна сказати? Можна сказати, що в цілому, якщо так ми переглянемо ті тренди, то досить таки непогані, жіночні і гарні, і змішання стилів є, і, але воно не таке, що кричить. Ну, ви ще зробили таку гарну підборку, яка підходить. Так, я зробила саме те, що буде носибельне і сприйнятне для наших жінок. З приводу анімалістичного стилю, все ж хотіла запитати, бо багато людей кожного разу вага. А чи можна там, не знаю, леопардові вкраплені, чи це модно, чи ні, все, що з'являється, воно, знаєте, є такі стереотипні речі, от як колготки, наприклад, різні колготки, там темні колготки, там чи сітка, ось вони теж викликають дуже часто багато різних емоцій, які, ну, не завжди ти просто відмовляєшся від таких речей, чи там леопардові якісь речі теж відмовляєшся, тому що є стереотип. Так, саме так, стереотипи, але треба розуміти, що якщо ви одягнете леопардову лосину, це одно, або леопардову таку дуже обтягуючу сукню. А якщо ви вдягнете довгі брюки чи довгу сукню, і це буде леопардовий принт, це зовсім інше. Тож треба дотримуватися саме сучасного, сучасних фасонів. Угу. І тоді це буде виглядати гарно і сучасно. Отож, тренди, антитренди. Що треба викинути вже точно з гардеробу? І навряд чи колись ми зможемо носити ті речі. Як я завжди кажу, то, що сьогодні об'явили антитрендами, завтра буде трендом. Тож не треба так поспішати і викидати прям щось так категорічне. Що треба, чого треба точно позбутися, те речей, які вже морально застаріли і які не відображають вас. Тобто, якщо ви розумієте, що ви вже морально вирісли з цієї речі, якщо ви за якимось там обставинами не вдягали одну якусь там річ більше 6-7 тижнів, не тижнів, місяців, то, мабуть, же, чомусь ця річ вас не відображає.
Мабуть, вже виникають питання, чому саме ви не вдягали цю річ, щось з нею вже не так. Mm-hmm. Тому що наші речі – це відображення того, що це зовнішнє відображення внутрішнього. Тобто люди нас так само і сприймають. Якщо ви виросли, а носите речі, які там носили 20 років тому, ну це такий дисонанс викликає у вас, правда? І внутрішній стан, і люди і вас оточуючи будуть сприймати якось не так, яка ви є на самому. Так, на так, зараз. Так. А ну справді ж ми по-різному дивимось на речі. От буває таке, що ти дістаєш, дивишся, ну я вже точно носити не буду. От вже точно. От, ну, якщо не у вас не є таке відчуття, що вже точно я не хочу її носити, це саме тому, що ви вже вирісли морально з цієї речі. Угу. Звичайно ж, таку реч треба якомога передати, віддати там далі. Попрощатися з нею і там висвободити простір для нових речей. Ми сьогодні трошки менше поговорили про взуття, а все ж це дуже цікавить зараз людей. Ми там бачили в образах, були, але які акценти? От, чи будуть підбори, чи вже все? Тому що в місті незручно, і люди вже попереходили давно на взуття без підборів. І все, і не носимо. На жаль. Адже деколи хочеться, щоб підкреслити. Підбори – це, звичайно ж, про жіночність також. Але виробники та дизайнери, вони йдуть на зустріч сучасній жінці, і вони роблять все, щоб нам було не тільки гарно, а щоб було ще й зручно. Тому підбори, вони стають для повсякденного життя. Там десь kitten heel, це називається такий підбор, котяча лапка. Він маленький, до 5 сантиметрів, він дуже зручний, нога не у вас не буде втомлюватись на таких підборах. І до того ж виглядають лодочки в такій формі дуже гарно. Це повернення. Ми вже носили так, колись. Звичайно. Так, звичайно. Мода циклічна, все повертається. Все повертається, але повертається трішечки в іншій інтерпретації. Тобто не можна вдягнути речі, які ми носили 20 років тому, і виглядати при цьому сучасно. Все одно дизайнери якісь сучасні нотки привносять. І це дуже видно. А все ж треба все одно прощатися, знаєте, з тими речами. З тими речами, так, які вже зовсім застарілі, звичайно ж, треба прощатися. Це як ми ж не використовуємо якісь старі гаджети, ми не носимо там старі якісь телефони, ми носимо, використовуємо сучасні гаджети, ми розвиваємось, ми прагнемо чогось нового. І це також відображається і в моді також. Ну все, тоді для людей зараз непоганий, весняний, знаєте, такий заклик, переглянути, що в гардеробах, повикидати. Прислухатись до себе, так, чого я вже не хочу, позбавитися цього і залишити тільки те, від чого душа радіє, що вам приносить задоволення. Це непогано так з усім робити, не лише з тими речами, які ви носите. Однозначно, так. І тоді ми можемо вивільнити простір для чогось нового. Ми ж тоді зможемо... Навіть у стосунках так треба робити. О, ось як. Так. А чи ви на собі так помітили, що є ота зміна? Я помітила так на своїх клієнтах, що клієнти мої, коли приходять і починають ось ці зміни, вона змінюється зовнішні, і в неї відбуваються переміни. Там люди знаходять нову роботу, знаходять нові стосунки, в них в житті все змінюється. І це чудово. Тож треба почати саме з перевтілення зовнішнього. Тань, і ще таке питання. Ось багато років мода все ж так вібрувала. Вона була циклічною, переходила з одного стану на інший, повторювалася. Але все ж деякі такі етапи були кардинальними для нас, коли з'явились брюки, наприклад, у жінок, коли з'явилися підбори, саме такі, коли ми почали носити міні. І ну, таких взагалі-то часів було достатньо. Чи буде щось змінюватися зараз, наприклад? Чи ну є такі спроби у деяких дизайнерів все ж показати, що ось ми кардинально щось змінюємо, але ці спроби якось так не йдуть в маси? Вони не приживаються. Так, вже десь з 50-х років мода так взагалі щось такого кардинально нового не було придумано, і тільки там щось повертається. І я хочу сказати, що, мабуть, і не відбудеться вже таких кардинальних змін. Так, спробую дизайнерів є, хочеться чогось новенького, але щоб воно прижилося у суспільстві, ну тому що ми все одно обираємо те, що нам зручно, як не крути. І жіночно, зручно, те, що подобається. Тому ну, я вам хочу сказати, що, мабуть, таких найбільш кардинальних – це те, що повертаються ці жіночні силуети, приталені. Тобто трошечки оверсайз він відходить і такі
приталені силуети повертаються знов у... Ну, капелюшки ми будемо носити колись? А ми їх і так носимо? Носимо, але не такі яскраві, не такі, можливо, як не такі повсякденні. Ми точно вже не будемо, хоча точно хотіла сказати, що не повернеться мода там 18-19 сторіччя, але ось, наприклад, у цьому сезоні дуже так влітку будуть модні корсети. Ми це вже бачимо, але ми їх носимо інакше. Це не той корсет, коли носили. Не затягуємо. Це вже такий елемент жіночності, який додає там якоїсь такої грайливості, свіжості, ніжності, саме жіночності. Я собі не уявляю, що б сказали ті стилісти, які були в той час, які вдягали корсети, затягували, що колись можна буде просто їх показати, що жінка майже угодною буде. Раніше корсет ми прятали під одягом, а зараз корсет ми надягаємо взагалі-то поверх, там, тобто на рубашку, на піджак навіть можна одягти корсет. Це вже, якщо раніше це був елемент саме білизни, то зараз ми носимо корсет як просто деталь якогось повсякденного образу. З приводу аксесуарів, от годинники, браслети, сережки, ну і все інше. Ось ті аксесуари, які зараз доречні, от що би ви виділили? І чи потрібні аксесуари в обов'язковому придбанні саме цього сезону? Аксесуари завжди доречні, тому що аксесуари – це такий завершальний штрих, який завершає саме образ, як вішенка на тортику. Без аксесуарів образ був би такий скучний трошечки. Аксесуари додають ізюминки, родзинки. А які доречні аксесуари, тут потрібно вже обирати кому що до смаку. Хтось обожає перли, до речі, цього сезону перли, вони дуже в тренді, дуже модні, але носити ми їх не так, як носили раніше, там ниточка одна перлів. Носимо їх багато. Поверх одягу, навіть спортивного, міксуючи, так. І з годинники, звичайно ж, ми носимо, це невід'ємна частина нашого життя і невід'ємний аксесуар. І кожен обирає за своїм психотипом особистості, що йому подобається. Ну і останнє вже питання, ми про кольори не поговорили, хотілося б все ж додати оцієї родзинки, в який колір ми йдемо? Я там не робила також підбірку, якщо можна вивести на екран, то буде якось так зручніше кольорові, глядачам, так? Глядачам, так, про кольорове поєднання, мабуть, це там 28 сторінка, так, то 5 кольорів весна-літа 2024-го. Тобто кольорів багато, але саме ці кольори, вони найтрендовіші зараз. Кольор бургунді або колір вина дуже благородний, естетично він привабливо виглядає, дуже гарно поєднується із сірим, із блакитним. Виглядає гарно як тотал лук в бургунді, так і в аксесуарах дуже гарно цей колір виглядає. Ніжно-жовтий або, як його ще називають, вершковий колір. Колір такий досить жіночний, гарно поєднується і комбінується з коричневим та блакитним. І дуже ніжно виглядає в сучасних образах. І яскравий. Звичайно ж, яскравий червоний колір, куди ж без нього. Це один з таких найефектніших кольорів. Якщо ви побоїтесь носити тотал яскраві червоні луки, то його також можна носити у аксесуарах. Це буде виглядати не менш ефектно. Дуже гарно, червоний теж. Один з найпривабливіших кольорів. Також інститут Пантон цього року ознаменував як трендовий колір. Це колір персиковий, ніжно-персиковий. Колір гарний, досить жіночний, але тут з цим кольором треба бути обачним, тому що він не всім підходить і у портретній зоні його краще так дуже обережно використовувати. Ну і, звичайно ж, класика весняно-літнього сезону – це білий колір. Колір, який завжди освіжає, який виглядає ефектно, який виглядає жіночно, свіжо, елегантно. Куди ж без білого? Дуже класно, що є різні варіації, так, можна так собі обрати. Можна обрати, до якому ще довподати. Дивіться, як дуже гарно виглядає тотал білий лук. Свіжо, по-літньому і дуже елегантно.
Все ж від білого ми ніколи не відмовимося, від такої класики, яка у нас є завжди. Але ж цього року ще додалися такі яскраві краплини, і це дуже радує, що є такі благородні кольори, так, от бордо, там, бургунді чи інші, так, є такі молочні, і на кожен смак можна все знайти. Тобто, хочете ви яскравості, обираєте той же бургунді або червоний. Хочете чогось того спокійного, обираєте персикове, жовте, біле тощо. Танечка, я вам дуже дякую за ці підборки, за те, що ви познайомили нас і ввели в курс справи. І що найголовніше, це взагалі велика вдячність за те, що рекомендуєте позбутися непотрібних речей і дали нам зрозуміти, що те, що було там 20 років в когось в шафах, можливо, воно лежить, треба все ж відмовитися. Воно зробити. Лежить, я таке постійно бачу, і люди кажуть, ну мода ж циклічна. Так, мода циклічна, але вже, як ми бачимо, все одно повертаються ті чи інші речі, силуети в інші інтерпретації. В елементах, лише в елементах. Або в елементах, або там, там повернулася якась спідниця, вона вже другої довжини, іншої довжини. Тож не шкодуємо свій час. Так, трошечки треба це зробити, так, вивільнити місце і все буде добре. Тоді ми зробимо для себе ще один крок, який допоможе нам стати моднішими, сміливішими і вільнішими. Сучаснішими і вільнішими, так. Дуже дякую. Тетяна Старцева, стилістка, сьогодні була в нашій студії, і ми познайомилися з основними трендами, які будуть цього року. Весна, літо, теплий сезон. Отож, ми його зустрічаємо з радістю і зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.